Подаруй собі впевненість. В Івано-Франківській студії перманентного макіяжу крем роблять унікальну процедуру мікропігментації, імітації волосяного покриву. Підходить вона як для чоловіків, так і для жінок. Виконують її на бороді та голові. Інноваційний метод допомагає людям вирішити проблеми з волоссям найбільш природним чином, адже створюється імітація об'єму та густоти шевелюри. Вперше на мікропігментацію до студії прийшла Анна. Каже, будь-які б'юті-процедури дають їй впевненості у собі і допомагають позбутися різноманітних комплексів. Звичайно, дає впевненості в собі і ламаються якісь такі невпевненості. Були певні проблеми, які я хотіла вирішити, але, на жаль, не знайшла в нас в Україні хорошого майстра, якому я могла довіритись. І тут в соцмережі я побачила, що проводиться така процедура. Я зразу написала Руслані. В Івано-Франківську, каже засновниця студії Руслана Коптюх, вони єдині можуть запропонувати клієнтам таку процедуру. Адже ця техніка потребує особливого відточення майстерності та роботи зі специфічним обладнанням. Щоб надавати клієнтам якісну професійну послугу, Руслана Коптюх пройшла навчання з підвищення кваліфікації у Варшаві. Вона складна, звісно, адже це є багато, це мільйони мікро крапочок. Це мікрокрапочки, які дають візуальну щетину, візуальну імітацію волосного покриву, і її потрібно робити правильною машинкою, тобто професійною машинкою, професійними голочками і пігментами, звісно. Це робиться процедура одна, яка розділяється на 2-3 дня. Якщо це залежить, чи це має бути ціла голова, чи повинні бути віски, чи тільки тім'яна зона, чи тільки борода, вона робиться 1-2 дня. Не можна робити один день цілу процедуру, тому що це робиться без обезболюючого. І через місяць-півтори робиться корекція, яка закріплює цю процедуру первинну і носиться приблизно 3-4 роки. Та попри те, що студія розвиває та популяризує у регіоні нові б'юті-процедури, тут ще активно діляться знаннями з іншими. Попри складні для держави часи, в Івано-Франківську відкрилась б'юті-академія, де майбутніх майстрів навчають мистецтву перманентного макіяжу. Адже саме зараз, переконана засновниця, необхідно розвивати усі можливі сфери діяльності, тримати тил та надихати інших не опускати руки. І разом з цим показувати всьому світу незламний дух українського народу. Ми дійсно даємо цей вклад, ми піднімаємо економіку і зараз, розвиваючи цю академію, я беру на роботу людей, я їх офіційно оформлюю, тобто це величезний вклад. Ми повинні бути захисниками також на в тилу. І розвиваємо також великий спектр послуг, які в нас тут надаються. Це буде як ламінування брів, вій, це навчання з ламінування вій брів, нарощення вій, тобто манікюр, педикюр. Також у нас працює косметолог. У нас працює майстри по перманентному макіяжі, бровисти, візажисти і майстри з нарощення волосся. Тобто це величезний великий спектр процедур, послуг, які може кожна знайти для себе, хто хоче навчатися. Студія перманентного макіяжу «Крем» не тільки простір, де надають б'юті-послуги. Тут, переконана засновниця, кожна жінка зможе підкреслити свою красу, полюбити себе, бути впевненою та сміливою. І для цього у студії є все необхідне – професіонали своєї справи, приємна атмосфера та затишок. А все для того, щоб під час процедур жінки почувались максимально комфортно.